Сьогодні у випуску «Час пік» – комфорт для ВПО. У Лохові відкрили центр для переселенців. Приміщення складається із 9 кімнаток для проживання. Тиждень імунізації на Закарпатті стартував важливий для медиків і пацієнтів період. Щеплення здійснюється проти 10 найбільш поширених і небезпечних інфекційних захворювань. Книга про Августина Волошина в Ужгороді презентували видання, яке сьогодні на часі. У 2002 році був відкритий меморіальний музей, вірніше, кімната музей Волошина, до якого ми йшли дуже і дуже довго. На війні загинув житель села Демечі Ужгородського району Михайло Бадида. Йому було 55 років. Військовослужбовець більше року вважався зниклим безвісти. Про це повідомили на сторінці Фейсбук Великодобринської громади. Старший стрілець загинув 3 лютого 23-го року під час виконання бойового завдання під Бахмутом. Чин похорону відбудеться 25 квітня о 13:00 в храмі Всіх святих села Демечі. Вічна пам'ять герою. Майже рік розраховувався чужою карткою. Мукачівські офіцери громади швидко розшукали чоловіка, який обікрав пенсіонера. Пенсіонер загубив картку ще рік тому, однак не звернувся до банківської установи, аби заблокувати рахунок. Тому весь цей час карткою успішно розраховувались за покупки в крамницях, про що потерпілий навіть і не здогадувався. Поліцейські провели ряд заходів і швидко встановили чоловіка, який присвоїв картку. Це 38-річний мукачівець. Загальна сума, яку підозрюваний витратив з рахунку пенсіонера, складає майже 40 тисяч гривень. Верховна Рада України підтримала законопроект, співавтором якої виступає народний депутат Михайло Лаба. Шановні друзі, розглядається законопроект 10308. Це про розмитнення транспортних засобів дії. Закон дуже потрібен для нас. Голосуємо за. Його розроблено, зокрема, з метою забезпечення зручності подачі електронної митної декларації для митного оформлення легкового автомобіля завдяки використанню засобів єдиного державного веб-порталу електронних послуг протягом періоду до набуття Україною статусу членства в ЄС. Сьогодні 262 депутатів проголосували за. Рішення прийнято. Михайло Лаба дякує колегам за підтримку. За його словами, цим самим прибираємо людський чинник із процесу розмитнення вживаних легкових авто і переносить цей процес у дію. Громадяни подаватимуть електронну митну декларацію в застосунку «Дія», а бізнес – на порт. Пані Іванна приїхала з невісткою Оксаною із Маріуполя. На Закарпатті вже із початком повномасштабного вторгнення. Вони вимушено залишили рідний дім та шукали прихистку в спокійному регіоні. Перебували деякий час у знайомих, але зрозуміли, що їм потрібен свій куточок. Знайшли його на базі медпункту в селі Лохово, на Мукачівщині, де нещодавно облаштували прихисток для ВПО. Ми приїхали до свого колеги, який мешкає в цьому селі. Він дав нам прихисток, але він має велику родину і, в кожній родині свої проблеми. Тому ми, звичайно, хотіли мати якось окреме житло і звернулися до голови ОТГ і написали заяву. Почекали деякий час, поки проходили відновлювальні будівельні роботи тут. Дочекались, і з жовтня ми живемо. Все комфортно. Дуже сумуємо за рідним домом, тому намагаємось якось, хоч і в такому обмеженому просторі, але якось зробити такий сімейний затишок. Затишні кімнати з необхідними меблями, загальна кухня з повним комплектом техніки, санвузли, пральні машини, сусідство з місцевими медиками, які допомагають та підтримують мешканців. У шелтері перебувають 7 переселенців, але згодом тут може проживати 28 осіб. Я сама по собі творча людина, художник. Коли сюди заїхала, все було біле, сіре. Я люблю, коли багато кольорів, і тому під себе підлаштовує це приміщення. Є інтернет, одразу приїхали, зробили. Тепло, як бачите, комфортно, дали все необхідне, постіль, посуд, меблі, миючі, все є. Облаштували другий дім для тих, хто внаслідок війни його втратив або змушений був тікати із окупованих територій. Місцева влада разом із міжнародними партнерами облаштували сучасне житло для ВПО.
Завдячуючи депутатському корпусу сільської ради, а також інвестиційній програмі «Людина у біді», це Чехія та Словакія, вдалося запустити даний проєкт по капітальному ремонту як внутрішніх приміщень, а також і капітального ремонту даху, і незабаром буде проведений фасад даної будівлі. Приміщення складається із 9 кімнаток для проживання. В одній кімнаті двоє людей, а решта по троє, по четверо, що можуть проживати. Михайло Мишкованець каже, такі шелтери дуже потрібні для внутрішньо переміщених осіб, адже тут вони мають змогу проживати безкоштовно. Зараз керівництво громади працює з військовими адміністраціями зі сходу країни, аби їхні мешканці могли знайти гідний прихисток, поки вдома небезпечно. Із початку року на аварійно та пошуково-рятувальні роботи рятувальники виїжджали у гори 96 разів. Як зазначають в ДСНС, 82 людям надали невідкладну долікарську допомогу. Ще 487 туристичних груп отримали консультації, зареєстровані або супроводжені туристичними маршрутами. Колективний імунітет вважається стійким, коли вакциновано близько 90% населення. На Закарпатті, на жаль, цього показника не досягнуто. Саме про потребу імунізації серед дорослих і дітей говорили спікери на брифінгу в Ужгороді. В кожній країні, в принципі, приймається свій календар щеплень, по якому здійснюється щеплення, в основному це дітей, дитячого населення, так і дорослого. Якщо ми говоримо про календар щеплень, який прийнятий в нас в державі в Україні, то щеплення здійснюється проти 10 найбільш поширених і небезпечних інфекційних захворювань. Це гепатит Б, це туберкульоз, кір, краснуха, паротит, дифтерія правець, кашлюк, поліоміеліт і гемофільна інфекція типу Б. І якщо ми говоримо про дорослих, то дорослі кожні 10 років мають щепитися від правця і дифтерії. Профілактика інфекційних захворювань, особливо в період, коли відбуваються воєнні дії на території України, є надважливою державною стратегічною програмою, яка необхідна для того, щоб захистити населення, обезпечити населення від тих інфекційних захворювань, які можуть виникнути від тих спалахів. В Закарпатській області стартував тиждень імунізації. Цьогоріч зареєстровано 860 випадків інфекційних захворювань, не враховуючи грип, ГРВІ, COVID-19. Це на 13% більше, ніж у попередньому кварталі минулого року. Якщо ми говоримо про вакцинокеровані інфекції, то в нас в області виявлено 14 випадків кашлюку і 24 випадки підпаротиту. Підпаротиту немає потреби перед вакцинацією в додаткових обстеженнях, таких як аналіз крові, сечі, імунограма тощо. Вакцинація в світі – це взагалі рутинна, безпечна річ, і не потрібно робити з неї велику проблему. Просто треба бути постійно на зв'язку із своїм сімейним лікарем. Галина Сітник зауважила, що вони закликають батьків провести на вакцинацію своїх дітей і не боятися зробити кілька щеплень одразу. Важливо проводити планову імунізацію згідно з календарем чи індивідуальним графіком, який складає лікар. Ні у 23-му, ні у 24-му році ми не досягли такої кількості вакцинованих дітей, які би забезпечили колективний імунітет. І внаслідок цього у нас за останні роки зростають інфекції, керовані, вакцинокеровані, які б не мали зростати у нашому суспільстві. Це перш за все, ми говорили за кашлюк і епідпаротит. Починаючи із минулого року, на Україні зростає захворюваність на кашлюк, і за перший квартал по Україні 1006 дітей хворих на цю інфекційну хворобу. Щоб уникнути інфекційних захворювань, лікарі наголошують на вакцинації. Тим більше сьогодні окремі препарати комплексні і дозволяють захиститися одразу від кількох хвороб. 35 школярів Закарпаття стали переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад. Учасниками фінальних етапів стали 63 школярів закладів загальної середньої освіти Закарпаття. 35 із них вибороли призові місця. Найвищі результати продемонстрували школярі Ужгородської, Мукачівської, Ітур'я, Реметівської територіальних громад.
Пані Іванна приїхала з невісткою Оксаною із Маріуполя. На Закарпатті вже із початком повномасштабного вторгнення. Вони вимушено залишили рідний дім та шукали прихистку в спокійному регіоні. Перебували деякий час у знайомих, але зрозуміли, що їм потрібен свій куточок. Знайшли його на базі медпункту в селі Лохово, на Мукачівщині, де нещодавно облаштували прихисток для ВПО. Ми приїхали до свого колеги, який мешкає в цьому селі. Він дав нам прихисток, але він має велику родину і, ну, в кожній родині свої проблеми. Тому ми, звичайно, хотіли мати якось окреме житло. І звернулися до голови ОТГ і написали заяву. Почекали деякий час, поки проходили відновлювальні будівельні роботи тут. Дочекались, і з жовтня ми живемо. Все комфортно. Дуже сумуємо за рідним домом, тому намагаємось якось, хоч і в такому обмеженому просторі, але якось зробити такий сімейний затишок. Затишні кімнати з необхідними меблями, загальна кухня з повним комплектом техніки, санвузли, пральні машини, сусідство з місцевими медиками, які допомагають та підтримують мешканців. У шелтері перебувають 7 переселенців, але згодом тут може проживати 28 осіб. Я сама по собі творча людина, художник. Коли сюди заїхала, все було біле, сіре. Я люблю, коли багато кольорів. І тому під себе підлаштовую це приміщення. Є інтернет, одразу приїхали, зробили. Тепло, як бачите, комфортно, дали все необхідне, постіль, посуд, меблі, миючі, все є. Облаштували другий дім для тих, хто внаслідок війни його втратив або змушений був тікати із окупованих територій. Місцева влада разом із міжнародними партнерами облаштували сучасне житло для ВПО. Завдячуючи депутатському корпусу сільської ради, а також інвестиційній програмі «Людина у біді», це Чехія та Словакія, вдалося запустити даний проєкт по капітальному ремонту як внутрішніх приміщень, а також і капітального ремонту даху, і незабаром буде проведений фасад даної будівлі. Приміщення складається із 9 кімнаток для проживання. В одній кімнаті двоє людей, а решта по троє, по четверо, що можуть проживати. Михайло Мишкулинець каже, такі шелтери дуже потрібні для внутрішньо переміщених осіб, адже тут вони мають змогу проживати безкоштовно. Зараз керівництво громади працює з військовими адміністраціями зі сходу країни, аби їхні мешканці могли знайти гідний прихисток, поки вдома небезпечно.